Муса сказав народові своєму: шукайте допомоги в Аллаха і майте терпіння. Воістину земля належить Аллагові. Він дарує її у спадок тому зробів, кому забажає. А найкращий результат для богобоязливих. Скільки пробув фараон, який чинив цей тиранизм, несправедливість над народом Муси. І в кінці кінців, як вся ця історія закінчилась? Вона закінчилась саме так, як обіцяв і Муса. Задумайтесь над історією Юсуфа, через які іспити він пройшов. Скільки він терпів, цей добрий ісход справи також було даровано йому, тому що це саме так працює і завжди працює. Як будь-який закон в цьому світі, це слова знов же Юсуфа. Аллах дарував нам свою милість, і якщо хто богобоязливий і терплячий, то Аллах не губить винагороди праведників. Це завжди працює саме так.